Усім привіт! Розпочинаємо урок письмо. Тому попрошу вас підготувати свої пенали, а ще ось такі робочі зошити. Готові? Пропоную вам спершу повторити літери, з якими ми познайомились на попередніх уроках. Чи пам'ятаєте ви, яку буквочку ми вивчили найпершою? Звичайно, це перша літера в абеці, літера А. Вона позначає звук А. Далі ми вивчили літеру О, звук О. Наступною ми вивчили літеру М. Проте вона позначає який звук? М. Дехто з вас мені казав, що вона позначає звук «ми». Проте запам'ятайте, що це неправильно. Звук «м». Тому що «ми» – це поєднання двох літер «м» та «и». Це вже цілий склад, правда ж? Далі ми вивчили літеру «л». Вона позначає звук «л», «л», «л». Пам'ятаємо, що не «ли», а «л». Л. Гаразд? Далі ми вивчили літеру У. Літера У позначає звук У. Наступною ми вивчили буквочку Н. Вона позначає звук Н. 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 Далі ми вивчили букву С. Вона позначає звук С. Як змійка, так? Далі ми вивчили літеру К. Вона позначає звук К, К, К. Наступною ми вивчили літеру И, яка також позначає звук И. Далі ми вивчили буквочку Р. Вона позначає звук Р, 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 Р. Потім ми вчили букву Б, яка позначає звук Б. Далі ми вивчили літеру В, яка позначає звук В, В, В. Далі ми вивчили букву Д, яка позначає звук Д, Д, Д. Потім ми вивчили букву І, що позначає звук І. І остання буквочка, яку ми з вами вивчили на наших зустрічах, на наших уроках, це буквочка П, яка позначає звук П. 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 Уявляєте, ми з вами вже вивчили аж 15 букв. Це досить багато. Сьогодні я хочу, щоб ми познайомились ще одною літерою. А якою саме, я думаю, що ви здогадаєтесь, прослухавши віршик, який я вам зараз прочитаю. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву. І всі, хто в цей момент вигукнув «те», мали рацію. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Я думаю, що неодноразово ви зустрічались з цією буквою, і справді її вигляд дуже схожий на молоточок. Я пропоную зараз вам взяти ваші чорнильні ручки, розгорнути свої робочі зошити на сторіночці 31. Я хвилиночку почекаю, поки ви це зробите. Розгорнули, так? А зараз трішечки поспостерігайте за мною. Перш ніж я вам покажу, як ми будемо писати цю літеру, пригадаємо, як правильно тримати нашу ручку. Які саме пальчики тримають ручку або олівчик? Так, ось ці три. Великий, вказівний та середній.
Ми беремо нашу ручку, кладемо її на великий пальчик, зверху ручку підтримує вказівний пальчик, а збоку ручка трішечки опирається на наш середній пальчик. Такий ми дзьобочок гробчика робимо, так, пальчиками. І пам'ятаємо, що кінчик ручки дивиться на наше плече. Не туди уперід, ні-ні-ні. Тому що якщо ми неправильно тримаємо ручку, наші буквочки можуть вийти кривенькі, не дуже рівні і не дуже красиві. А ми ж хочемо, щоб вони були гарні, акуратні, так? Буквочка Т складається з двох ліній – горизонтальної та вертикальної. Починаємо її писати у верхньому лівому кутику клітиночки. Відступаємо трішечки місця і проводимо горизонтальну лінію, але не до кінця клітиночки. А далі посередині, по центру клітиночки і нашої верхньої горизонтальної лінії опускаємо повільненько донизу нашу вертикальну лінію до самого низу клітиночки. І отримуємо велику літеру Т. Так само і з маленькою літерою Т. Трішечки місця відступаємо, малюємо лінію не до кінця клітиночки і знову по центру клітиночки, по центру нашої лінії проводимо донизу рівненьку вертикальну лінію. Таким чином отримуємо велику та маленьку літери Т. Насправді це легко, адже нещодавно ви вивчали літеру І, і саме ось таку вертикальну лінію ви тренувались, вправлялись малювати, так? Тому вона у вас обов'язково повинна вийти красиво і рівненько. Після того, коли ми пропишемо велику та маленькі літери Т, у нас будуть склади та, то, ту, ти, ті. Їх також потрібно буде спершу обвести по крапочках, а пізніше спробувати написати самостійно, як і слова тато, літо, кіт, кит та торт. А на домашнє завдання вам потрібно буде виконати частинку сторінки 31, яка під крапочками. Тобто прописати знову ж таки велику та маленьку літери Т і написати речення, яке звучить так. У нас торт. На сьогоднішній наш урок я запросила свого друга Тигрика. Тигр. Починається слово з букви Т, правда ж? Він у мене дуже полюбляє їсти тортики, а ще трубочки з кремом. Спробуймо йому розповісти ще слова, які розпочинаються з літери Т. Наприклад, тролейбус, труба, торбинка, трамвай, танець, тварина, тато, турист. Так? Та ще багато-багато слів на буквочку Т. А можливо, хтось з вас пригадає імена дівчаток на літеру Т. Наприклад, Тетяна, Тамара. А чи є хлопчачі імена на буквочку Т? Звичайно, що також є. Тимур, Тимофій, Тарас. Так? Отже, на цьому ми з Тигриком завершуємо наш урок і прощаємось з вами до наступних зустрічей. Па-па!